Чому до Ковська? Так, давайте читати. Дивіться, я намалював там дизайн. Бачите, ну, по фасту щось. Це він. Угу. Да, там верхній і нижній слайдер. Дивіться, я то для себе намалював, я б так реалізовував. Як ви будете реалізовувати мені фіолетово паралельно, але не все рівно. Да? Мінімальне, що ви маєте продемонструвати, це роботу з двома зображеннями. Так, відповідно, обличчя Джолі має розміститись в центрі обличчя Меган Фокса. Обличчя Меган Фокс має розміститися всередині обличчя Джолі. Баді. Ось. Це якщо у вас два зображення. Я вам трошки, ну, думаю, там же люди ж будуть претендувати на високі оцінки 99+, то, думаю, зроблю ще й слайдер. Щоб можна було туди довільну кількість завантажувати, через айтем слайдеру можна було аплодити. Що таке аплод, ви знаєте? Як завантажувати? Завантажування. Тобто у вас там в лабораторках, дивіться демо дні, там купа народу показувала, як то робити. І тут найвеселіше питання, що в лабораторній роботі там можна було завантажити зображення на Google Диск або AWS Amazon S3 Bucket. Ось. То для Amazon, можливо, ви не встигнете зробити це, а з Google Drive трошки простіше, але можна ще й простіше зробити, не зберігати файли в цьому. В DiskCloud можна зберігати, умовно кажучи, в дисковому просторі веб-сервер. Але для цього потрібно відкрити DevReactor і знайти там мій приклад. Я другому курсу показував, як робити EJS. Що таке EJS? Я не пам'ятаю, як воно тепер перекладається, але в Nest можна вбудовувати шаблонні сторінки. EJS – це типу, скажімо, я вам скажу, template engine, шаблонізатор українською. Так, тут є пошук по каналу десь. Ой, де він. Треба вправо покласти. Скроль, да. Про канал. О. І тут напише EJS. EJS. J, не X. Так? Да. Боже. Ось. Як використовувати, я там будь-який сайт качаєте, закидуєте, умовно кажучи, в цей папку public, потім HTML переносите в папочку views і міняєте HTML розширення на EJS розширення. Там на годину десь можна проскорити, немає там кодів. Ось, але ми, типу, прив'язали сюди до якогось бекенду HTML, і туди почали передавати дані. Ось. Але перше, що вам потрібно визначити, це як завантажити JavaScript. Ой, JavaScript. Як завантажити файлик на з чистого JS на Nest.js сервер. Чому? Тому що ви маєте завантажити зображення. Відкриваю, Дмитро, нову вкладинку. Пиши Pure.js. Pure. Юрій. Боже, боже, як воно пишеться? R-I-G-E. Стоп, R. Ти. Не поняв. Російська, українська R. А, чув. Потім і. Ну, P, A і A. U. Замість A, U. О, правильно. Пурі. Пурі JavaScript. Ну, Денис, що не сказав. Пуріна. Пуріна – це для кішечок. Пурі. Пишіть мені в телеграмі, це пишіть. Та Денис тобі битує. Пурі JavaScript. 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 Так, це пурі. Є, послідній.
Vue.js, тепер upload файл. І тут відкрив той друге посилання. Тобто, дивіться, у свою EJS-сторінку ви будуєте скриптик в JavaScript, який нижче скролює. Нижче. Де ви вбудували, почекай, ти проскролив трошки. Де ви вбудували ваш HTML-сторінку, скрипт, який візьме, в якому буде задекларовано або зазначено, або визначено цю функцію async function upload file, яка візьме, яка створить новий об'єкт form data, дані форми, потім до неї запендить файл, який візьме з файл аплоду. А що таке файл аплод? Це якийсь об'єкт. І потім це, бачите, зробиться, виконається там в четвертому чи п'ятому рядку, типу пост-запит. Да? Ну, тут до upload PHP неважливо, ви зробите на якийсь endpoint Nesta, Nest.js фреймворк, який у вас буде відповідати за upload файл. Якщо зараз загуглите Nest.js upload файл, то побачите приклад, як уже отримувати ці дані. Але, типу, на рівні HTML, тут замість upload PHP ви пишете там localhost 3000 slash upload. Відкриваю нову вкладинку. Nest.js upload файл. Nest.js. Ми вивчали весь семестр Nest.js. Upload файл. Ну, бажано один. Так, бачите, що, да, що є 100-500 прикладів. І на Vanago, і на EasyStway можна, і на офіційній документації. Ось, оцей весь ваш роут. Тобто оцей буде пост-аплод, підключити інтерсептор, і все, законсоложити файл. Його можна потім зберегти. І все, у вас в операційній системі з'явився файлик. Це зрозуміло? Ну, умовно кажучи. Тобто ви завантажуєте на сервер. Ось, тепер далі. Що далі ви будете робити за вимогами до цього бурломаску? Ви маєте застосувати якийсь алгоритм до розпізнавання обличчя. Де воно тут? Все. Ну, тут я вам, бачите, навів декілька прикладів, накидав сюди якихось. Це бібліотека FaceAPI JS. Вона, типу, робить розпізнавання на фронтенді. Тобто, той workflow, який я вам розповів, можна робити по-інакшому. Це, наприклад, якщо хочете, зараз можу розказати другий варіант. Коли ви це заплодите, зображення просто завантажиться на фронтенд, потім на фронтенді виконається розпізнавання цього обличчя. Ось, і ви там зможете отримати. Ну, це я вже відразу натякаю, що це другий workflow. Це не перший, не продовження першого. Ось, давайте спочатку розповім перший, а потім другий. Хоча, може, цей перший, ну, коротше, ще один. Так, це зараз ми завантажили зображення на бекенд, тобто розпізнавання обличчя можна буде виконати на бекенді. Ось, якщо ви будете використовувати Node.js, то там є бібліотечка, що це, як вона називається, FaceAPI. Можна загуглити, відкриваю нову вкладинку. FaceAPI.js. Это мы пишем все на чистом JS, да? Я не знаю. Ну, я просто не уверен насчет поддержек на фреймворке. Ну, не впевнений в 15, виходить, що. Да. На чистому JS, на фронті. Ну, у нас все рівно бекенд технологія, тому я на цьому не фокусуюся. Але я бачу вже реалізацію на React. Але вони зображені передають на бек, а на беці можна і Python зав'язати. Тобто будь-яка
технологія OpenCV і так далі, там подібне. Якщо ви загуглите Python, тобто у вас на бекенді буде зображення вже. Файлик з зображенням. З ним можна робити все, що завгодно. Тобто визначати прямокутник обличчя. Ось, давайте тоді продовжимо цей workflow. Так, для себе представили, що все у вас, є зображення, можна викликати якусь, або дивіться, тут єдине, що треба подивитись, де цей, як підключається цей Face API. JS. А ну, допиши там в пошукову, в тій вкладочці, да, тут Node.js. Екзампл там де. Воно не забило, не поняв. Node.js, Face API. Екзампл. Ну, друга. Наприклад, друга посилання. Ось на бекенді ставити, що на цьому. О, тут бачите, відразу вам ще й приклад з файлу плоду. Єдине, що треба це робити не на експресі, так, а на. О, я такое писав. Все, ти пишеш нам. Давайте. Де тут розпізнавання? Я бачу розпізнавання. Ну, завантаження ми вже розібрали, що то можна буде на місці зробити. Ось як додавати. Спробуйте підключити ліб. Draw Detections. О, от, до речі, оце Draw Detections, це відмальовка цього. Визначення обличчя. Нижче. Побачите, воно відмалювалося. Так, а вище. Так, тут дивіться, стоп. Тут бачите result. Wait, face API service, detect, file data передаєте туди, дані файлу, file name. А, відразу бачите, тут в upload і вбудована ця функція. І потім в res, що таке res? А, це response, це вже відповідь JSON. Ви по detected faces додаєте result length. І передаєте out file name. Так, а давайте подивимось, куди буде зберігати оця функція сервісу detect. Вона, типу, визначена вище. Десь ми її проскролили. Ось, стоп. Це функція main. FaceApi, бачите, підключається. Зверніть увагу, що FaceApi підключається до канвасу. А ну вище. Тобто там десь функція detect має бути. А ну Ctrl-F detect. Detections не туди. Ну, можливо, там все, типу, вбудовано. Це вбудована функція самого цього. Самої бібліотеки. Єдине, що вам потрібно підключити коректно зробити імпорти. А ну, відкрий нову вкладку. Ні, це не закриває. Так, бібліотека 21. Nest.js FaceApi. Цікаво, як вони, типу, інтегрували, підключали.
Так, тоді давай загуглимо ще одне. Net.js import JS library. Net.js чи Node.js? Net.js. Import. Тільки напиши import JS library. Ну, тобто, як будь-яку JavaScript бібліотеку можна було б імпортувати. Вони як модулі. Підключайся, скоріш за все. Це, наверное, не воно. Чи воно? Напиши import any JS library без example. Дивіться, якщо, можливо, тут все простіше. Насправді JavaScript або TypeScript там не складна штука. Єдине, бо складна, бо у нас код то буде на TypeScript, а ліба в нас на JavaScript. Тут, можливо, трохи крінж. Тому, що я пропоную? Реалізувати мікросервісну архітектуру. Тобто ви зараз знайшли якийсь приклад, як то робити на ноді, да, завантаження файлів. На ноді точно можна написано на невеличкий типу веб-сервер на експресі написати і імпортувати туди лібу для розпізнавання облич, ну, через FaceApp. Або зробити на Python розпізнавання облич. Тому що у вас файл буде збережений в операційній системі на Python, то що можна через OpenCV типу зробити. Вам єдине, що треба буде кудись записати координати тих прямокутників облич. Зачем? Бо завдання таке. Ти хочеш ручками кропати, Денис? Ну, типу, координати обрізаної картинки? Ні, координати обличчя. Дмитро тільки що показував там в попередньому якомусь туторіалі, там, де обрізалося, де прямокутники обличчя демонстрували. Внизу. А бібліотека не передає в конвасі в ширину і висоту? Та передає, тому що треба знайти базу. Он, бачиш, оці от прямокутники. Вам треба масив цих прямокутників. Ну, у вас буде фотка з одним обличчям. Тобто тут буде не масив фоточок обличчя, а одне обличчя. Ось, і лівий верхній кут. Так, координата лівого верхнього кута, і висота та ширина будуть давати вам можливість побудувати прямокутник. Ось. Для вирізання з цієї фотографії вам потрібен цей прямокутник обличчя. Чому? Тому що у вас буде, ну, умовно кажучи, уявили собі Анджеліну Джолі, ви вирізали її обличчя, тепер у вас дві фотки. Одна повноцінна базова фотка з Анджеліною Джолі, а друга з її обличчям. Так само ви маєте зробити для Меган Фокс. У вас отримується 4 зображення, 2 великих з повноцінними фотками і 2 маленьких з обличчям. І вам потім лише залишиться поміняти їх місцями. Я навіть не хочу думати, зачем цей додаток. Для того, щоб здати залік? Ось, реалізуйте це. Дивіться, у вас буде файл на сервері, зможете реалізувати це, ну, на цьому, якось інтегрувавши бібліотеки, напишіть, можливо, там в пошуку TypeScript, Face Recognition. Можливо, якась ще інша бібліотека буде, яку простіше буде інтегрувати TypeScript.
Якщо не знайдете на TypeScript, це можна буде зробити на Python або написати невеличкий Node.js сервер, який ми побачили, приклад, так? До речі, от Дмитро не закриває, бо зна таблиця. Чому? Тому що в тому сервері у вас буде, типу, цей. В цьому сервері, типу, інтегрована бібліотека FaceApp. Якщо завантаження буде через Nest, то цей ще один процес з нодою там, і експресом буде вам на JavaScript, типу, розпізнавати обличчя. Можете це зробити на Python. Ну, вона просто масочки накладає. Але це тут прикол в чому? Це TensorFlow. TensorFlow – це, типу, фреймворк для нейронних мереж. Якщо тут є моделі нейронних мереж для розпізнавання облич, це на TypeScript. Дмитро, ну подивись, почекай. О, до речі, Face Recognition також бібліотека, її також можна використовувати. Вище, піднімись. Як встановити TypeScript пакет, там є? Type. Чекай, там справа ось нижче, Маш. Там нижче, ось. Ага. Ось. Ні, стоп. А, ну так, це воно ж. Це npm install будь-чого, а там потрібно, ну, для TypeScript треба ще собачка types, Ctrl+F, собачка type. Тут немає. TypeScript нема? Ні, ну це є, типу, TypeScript запросу, де воно? Ну, типу, по запросу. По запросу може будь-що бути, а насправді чи є в цього? Ну. Пакет npm package, чи є в нього ці тайпи для TypeScript? Ну, можливо, є. Але, типу, зрозумієте, що дві бібліотеки для ноди ви заінвестігейтили вже. Це FaceApp і Face Recognition. Можливо, там одна використовує інша, ну, але це таке. Давайте далі. Умовно, ви вже визначили, так? Повирізали ті обличчя, ну, верніше, визначили координати обличчя прямокутників. Тепер відкрийте, да. Там є бібліотека Sharp, яка називається нижче. Там для Node.js, DigitalOcean, оцей. Перше посилання. Нижче. Дивіться, тепер ви працюєте з базовим зображенням. Тут акулка якась дитяча в цьому тюторіалі. Так, ставиться бібліотеки пару штук і ставиться либо Sharp. Ось. Далі там ще щось налаштовується. Можна зчитувати звідкись зображення. Але ідея в чому? У вас будуть координати прямокутника обличчя, да? Анджеліна Джолі. І вам потрібно буде зробити кроп. Ctrl+F зроби. І напиши кроп. Переходить. Ось. Як виконується обрізання? Стоп. Оце все обрізання. Тобто ви вказуєте саме зображення, самі PNG, так? Потім вказуєте екстракт, ширина, висота. Лев, відступ зліва, відступ справа. Там трошки вище показується, як ті рахуються left і top. Або нижче, прискольніше. Ага, он. Де, що таке топ, що таке лев, що таке width, height. Ось, ви обріжете цю акулку маленьку. І тепер нижче, якщо скролити, це умовно, ця маленька акулка, це обличчя Анджеліна Джолі або Меган Фокс. І збережете в окремих файлах. Нижче. Це вони загрейскейлили. Можна ротейтити, повертати, якщо там обличчя захочете повернути. Щось знайоме з крайника. Оп-оп. RGB я побачив. Так.
Ось, але ідея в тому, що є два шари. Далі буде. Нижче пояснення. Ось, опа. Так, у вас буде щось transparent, PNG і underwater. PNG. Ось, ідея в чому, що цей блакитний – це маленьке обличчя іншої особи, да, чорний – це типу, базова фотка. Ну, якщо це Анджеліна Джолі чорна та фотка, то синя – це маленьке обличчя Меган Фокс. Все за допомогою цієї ліби розташовуєте. Ну, єдине, що вам потрібно запам'ятати, ці координати, де в Анджеліні Джолі було обличчя. Ну, звісно, що ви його розпізнавали, у вас ці дані, типу, десь будуть. Хочете зберігати в базу даних, краще зберігайте в базу даних. Все залікове завдання. Я його розповів там за півгодини. Робити його, ну, можливо, трошки більше. Але якщо розподілити по ролях, так, то це можна встигнути за приблизно адекватний період часу. Так, які є питання? А, і це ж зображення ви маєте віддати потім. Натякаю, що ви це маєте працювати, зберігати файли в директорії public, тому що для EGS потім ці файли будуть статичними і доступними ззовні вашого веб-серверу. В порівнянні з іншими файлами, які будуть недоступні. І потім все ви вбудовуєте в EGS цей URL з вже свопнутими фейсами. Це я вам розповів базову функціональність на четвірку. Хочете більше, будете згадувати, що ви в Moodle вивчали, да, весь семестр. Як за, ну, що там можна використовувати? Як мінімум мікросервіси можна використовувати, точно бази даних потрібно. Клауд, не клауд зберігання, то вже за вашим вибором. І, можливо, щось для кешування. Ага, і прикол в чому? Там ще є use case, так, там є пошук. Тобто ідея в чому? В цій аплікусі, там, ну, наприклад, ви будете її використовувати місяць, два, рік. Ось, і ви будете пам'ятати, що ви когось там, типу, засвопали, да? Свопнули чийсь фейс. Але, типу, через місяць не згадаєте кого. Тому у вас там є пошук, і можна шукати за дескріпшенами в базі даних вже поміняних, трансформованих фоточок з поміняними обличчями, зі змінами, що обміненими. Ось. І вся функціональність. Ну, для пошуку ви розумієте, що можна налаштувати Elasticsearch. Це 10-та лаба. Всі ж її робили? Всі. Нескладне залікове завдання.